Вам не тисне? Ні. Нормально. Перукарка Юлія Міняйло розпочинає підготовку до стрижки. Сьогодні її клієнтка – пенсіонерка Євдокія Музика. Розкажіть, будь ласка, що ми з Ліною робимо? Трошки обираємо її? Та обираємо. Обираємо, щоб шийка нас не торкалась, правильно? Є вже найкоротше. Юля каже, що стрижка виконана у формі каскаду. Я вже її трошки відпрацювала на своїх клієнтах, і їм зручно носити, у подальшому вони доволі. Пенсіонерка Євдокія Музика говорить, що її чоловік постригся у листопаді. Вона ж вирішила чекати до весни. Каже, причина – низька пенсія. Без грошів я заставила. Нема де продати. Таке мені перший раз, що це перукарні миють голову. Бо воно ж дорого тоді було, його не можна було укласти, хоч і стригся. Таке. Підрізають, щоб швиденько та й дешевше. Жінка каже, що виглядом зачіски задоволена. Я довольна. І я ж кажу, я буду 100 разів казати, хай Бог їй дає здоров'я, сили і натхнення. А це родина Луценків, бабуся Ольга та її онуки, 9-річний Богдан та 13-річний Толя. Жінка є опікуном хлопців. Розповідає, де хлопці стриглися перед цим. Оце цей год не стригли, ми думали, нас там жіночка стригла. Вони мене кожен день строїли. Сьогодні думала не їхати, бо дощ пустився. Кажу, і холодно на дворі. Ні, поїдемо і все. Звечора готувались. Після півгодинної стрижки хлопець має ось такий вигляд. Каже, що результатом задоволений. Спасибо. Перукарка Юлія Міняйло розповідає, що пенсіонерки просять короткі зачіски, щоб не ходити часто до перукарів. Так, я раз на місяць стрижу безкоштовно пенсіонерів, дітей-сиріт, тобто воїнів АТО. Но в основному звертаються до мене пенсіонери. Ну, із 100% це 98% пенсіонерів. Мені хочеться, щоб це було і стильно, і водночас комфортно їм. І просто у домашніх, якби, якщо ця людина помила голову і навіть не сушачи, просто розчесалася, і вона, звісно, висох волос, щоб він лягав акуратно і гарно виглядала завжди вона, щоб вона насолоджувалася, любувалася собою в дзеркалі. Дівчина каже, що наступний день безкоштовної стрижки відбудеться у березні. Наступна акція буде проходити 22.03, тобто в березні. Вже не лишилося вільних місць. Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.